Афіша, рубрика про різноманітні заходи на Тернопільщині. От нещодавно відбувався дуже великий захід. У Тернополі називався він на фестивалі «Файне місто». І саме на цьому фестивалі «Файне місто» були іноземні волонтери, так, в рамках проекту від громадської організації «Айсек», міжнародної громадської організації «Айсек». І сьогодні ми поговоримо про такий проект «Global Village». Тому в нас в гостях Юрій Королишин, так, віце-президент з маркетингу молодіжної громадської організації «Айсек» у Тернополі. Та волонтерка Байзанур Тургут, присниця із Туреччини. Доброго ранку, good morning. Так, я вас вітаю. От, будемо спілкуватися українською, будемо вчити українську. Ну, і хочеться більше розповісти, власне, про цей проект Global Village. От, нещодавно він вже і проходив у Тернополі, нещодавно, десь взимку. Я пам'ятаю, в нас на Театральній площі, так, представники з різноманітних країн, там, із Китаю також, із Туреччини, із інших європейських країн приїжджали і демонстрували свою кухню всім українцям. І найперше хочеться запитати от в Байзанура, як і фестиваль «Файне місто», як і Україна, якщо вона вперше тут. Okay, what do you think about the festival «Файне місто» and Ukraine generally? Oh, nice question. Actually, this was the first time that I was joining such kind of organization or let's say activity, and it was absolutely amazing for me to be there because you feel culture and cultural differences, and also you feel like absolutely yes, you're a volunteer here, and the music, food, everything. It was totally great experience. Yeah, my experience so far, Ukraine, right? Mm-hmm. It is also amazing. I love Ukraine people, I love Ukraine cuisine and culture and nature, everything. Thank you. Ну, вона сказала, що все зараз дуже вражаюче, і сам фестиваль їй дуже сподобався, багато їжі, культури і так далі. Це було супер, і сама Україна, в неї теж враження дуже хороші. А стосовно Тернополя, от які враження? Чи подобається місто Тернополя? Чи якась відмінність між от, турецьким містом? Okay, what about Тернопіль? Like, what is the difference between like, Ukrainian cities and Turkish? Actually, I have been living in Istanbul since my childhood, so it was a bit shocking for me it, when I was first in Ukraine, actually, how it means. Tarnopil is a small city and it has a lot of natural places, but Istanbul is a multicultural and really crowded city. This was a bit shocking. Apart from this, of course, there are a lot of differences, actually, but you know, every city has its own value and has its beauty, and I love both of the cities, and I appreciate being such a nice city. It's really calm and there are a lot of friendly people and culture is amazing. That's it. Вона каже, що саме до дитинства жила в Стамбулі, і для неї трохи було шоком те, що Тернопіль такий спокійний, багато природи і так далі. І, але взагалі мені дуже подобається, що от є такі міста, і взагалі вона і подобається всі міста, які вона відвідала зараз в Україні, і взагалі так. Угу. А от які країни були присутні власне, на фестивалі «Файне місто», з яких країн ще приїжджали волонтери? Туреччина, угу. Чи які країни були? Протягом цього фестивалю, там 4 дні, у нас угу. були кілька країн, зокрема це Португалія, Канада, Єгипет, Китай, Гана. Туніс. Угу. А от хочеться запитати у Байзанур, от які українські страви вона вже пробувала і що їй найбільше подобається? Which traditional dishes did you try like, in Ukraine? And what do you like the most? I tried holubtsi. I like holubtsi. I like borscht. Yeah, borscht soup and vareniki. It's kind of manta, we call it in Turkish manta. It's really similar to our national dish at the same time. I like the most borscht. Borscht. Yeah. Борщ. Ти без переклад зрозуміло. Українка. Так. Хто любить борщ, значить це вже все українка. От, і скільки перебувають волонтери у Тернополі? А загалом скільки вони вже тут часу і скільки ще будуть? Взагалі їхні проекти тривають 6 тижнів, тобто це волонтерське тренування на 6 тижнів. І в нас є кілька проєктів, які почалися раніше. Це там те саме Angry School, проєкт «Світ без кордонів» і так далі. Це три проєкти. І також проєкти, які почалися лише в липні, вони будуть перебувати ще тут до 21 серпня.
А от також хочеться запитати, знову ж таки, в Байзанура, про які традиції, так, турецькі розповідала в нас на файному місті. От, що би було цікаво нашим телеглядачам почути від Туреччини? What was like on the global village on Fajna Misto? What did you tell to the people? Which activities you made? What was interesting from Turkey? Okay, we were the representatives of Turkish culture. As Turkish people there, there were some other Turkish people also. And first we started to make people taste our national dishes, like, you know, to be aware of Turkish cuisine. And we were singing and we were showing our culture and dancing. Like this, I think they also liked our activities and they also loved our Turkish cuisine and the other snacks or desserts, I think so. Зокрема, на Global Village вона розказує, що вона, перш за все, вони пригощали своєю традиційною їжею. Це була, я там особисто був, там був рахатлакум, був такий спільний йогурт, були щось подібне на наші даруни. Після цього вони танцювали, співали, і було доволі цікаво, багато людей брало участь в цих активностях. Дуже приєдналися, танцювали з ними і так далі. Мені здається, я ті даруни, щось наподобі дарунів я вже і їв от тоді взимку, і дуже мені сподобалося. Так? От, а ще таке хочеться запитати, чи можна ще буде скуштувати щось таке турецьке тут в Тернополі, можливо, наші телеглядачі захочуть ще завітати до Айсека і, власне, це все скуштувати само. Ну, насправді, поки що ми не плануємо якоїсь такої події, але часто відбувається вечір культур, де якраз різні країни мають змогу представити свою культуру. Щось подібне на клубові, тільки одна країна – певний вечір. Зокрема, нещодавно у нас був вечір культур Франції, десь, певно, близько кілька тижнів тому, і там якраз були подібні речі. Можливо, ми ще зараз подумаємо і розуміємо ще кілька вечорів таких, поки вони не поїхали. А багато було охочих на фестивалі взагалі скуштувати щось таке от іноземне, от з іншої кухні. От і що казали наші українці, що їм найбільше подобалося? Насправді доволі багато, тому що у нас, ну, фестиваль в Пенеюсті так великий, і багато людей, Протягом всього Global Village у нас на локацію там відвідало близько 700 людей, по нашим підрахункам, таким попереднім. Так, і я думаю, найбільше сподобалося там китайські вареники. Це... Китайські вареники? Так. То з чим вони? Вони з там овочами і куркою. Так. І з куркою, так. Доволі цікаво. І ми їх варили безпосередньо на файному місці, і доволі був теж цікавий досвід. Я зрозумів. От, а от коли ще буде проходити Global Village, от закінчується вже час, період так, волонтерів тут от на Україні. А коли от буде наступний захід десь у Тернополі, що можна буде прийти і також дізнатися більше про культури, традиції інших країн? Ну, такий захід відбувається щороку, я би сказав, двічі на рік, тому що волонтери приїжджають і зимою, і літом. Тобто, скоріш за все, можна очікувати такий захід зимою. Ще, звісно, невідомо попередню дату і місця, але дуже ймовірно, що він буде зимою, так. Кажуть, Байзанур, що в Україні гарні дівчата і гарні хлопці. Можливо, Байзанур вже придивилася до якогось файного хлопця і вже й не хоче їхати. Зрозуміло, не українські мене, так? Їхати з України саме в Туреччину. Чи вже хоче додому, Байзанур? He asked, like, do you want, did you miss for Turkey? Like, do you want to go back or how? Yes. Kind of deep question. Actually, I've been here for almost 1.5 weeks, and I can't say that I miss Turkey because I feel like I'm in my second home. It's really important for me because people are so heartwarming, and of course I a bit miss my Turkish cuisine because Ukrainian dishes and Turkish dishes are completely different, and sometimes. Yes, I miss, but sometimes no. I appreciate being here. Вона вже зараз в Тернополі і Україні зробила своїм другим домом. Ще не пройшло так багато часу, і вона вроді би не скучила, але в загальному їй, вона скучила, вона її сумує за традиційною їжею Туреччини, тому що наші кухні зовсім різні. А от в яких ти ще місцях цікавих, от Байзанур, ти побувала тут у Тернополі, і от що тобі найбільше тут в Тернополі подобається, до вподоби? Можливо, озеро Тернопільське, можливо, якісь інші локації. What do you like the most in Ternopil? Like, which places?
I liked Ternopil Lake. It's really peaceful for me because it's in Istanbul. It's a bit difficult for you to find some kind of natural places. Everywhere is full of buildings, and I like park. You know, there are some monuments in the park. Mm-hmm. There are two part of parks, as far as I know, and Ternopil Castle, and what else? The theater and the city center. That's it. Мені справді дуже подобається Тернопільське озеро, тому що в Стамбулі важко знайти щось таке природне, спокійне місце. Там, зокрема, вона говорить також про парки, про якісь монументи, пам'ятники в парках, про центр міста, про театр, що це їй подобається також. А в яких ще, можливо, інших містах побувала би Ізонора? Which other cities did you visit? Або хоче побувати. Oh, do you want to visit? Of course, I would love to see Kiev because it's capital mm-hmm. city. I think it's really beautiful. And also, I have been to Lviv for 6 or 5 hours, but I will definitely visit before I leave Ternopil. Maybe in the future I will come to Ukraine again, maybe in the winter, who knows, and visit other cities like Ivano-Frankivsk, mm-hmm. okay, and Odessa, like this. Там ще лишилося 20 міст, які треба гарно. От, а хочу також сказати, що наші Байзанура, якщо от, ти дуже сильно любиш борщ, українські вареники і голубці, знаю, наші багато їздять відпочивати в Туреччину, і дуже багато там дівчат, газдинь, які це вміють робити, тому можна їх попросити, щоб вони тобі там приготували, і ти будеш просто в захваті. He's saying that in Turkish, there is also people who can like prepare борщ or вареники. I don't know whether there are some people present who are cooking some kind of national Ukraine dishes, but I will be the first one maybe who will cook like borscht, holubtsi or other things because I already learned how to cook them. Wow. Yeah. Вона каже, що вона вже вивчила, як це готувати, і теж буде готувати це в Туреччині. Круто. А от і ще так на завершення хочу запитати, кого би ти взяла Байзанура от сюди, в Україну? Справді, ну, відпочити. От наступний візит, але, можливо, вже так не сама, а когось або своїх родичів, і хто би це був? He's asking, like, whom you would like to take with you next time to Ukraine? Of course, my best friend, because every day we talk on Skype and she's asking me that, Beza, what are you doing there? Your photo's amazing, Ukraine is amazing, I want to be with you there. And I said that, of course, you can join me for the future time, like second time, who knows, my best friend. Ну, я кажу подругу. Законно спілкується кордоня, і та подруга дуже задрутій, що Байзанур тут і бачить ці гарні місця, а вона ні. Подруга така каже, боже, та візьми мене в ту Україну, та хочу, та Тернопіль, таке гарне місто. Ну, от ми хочемо подякувати. Я вам дуже хочу подякувати за те, що завітала. Thank you, Байзанур. Дякую тобі, Дмитро, що завітали, розповіли про проєкт Global Village. Так, в нас в гостях, перепрошую, Юра Королишин, віце-президент з маркетно-молодіжної громадської організації ISEC та Байзанура Тургут. Дякуємо, бажаю вам успіхів та вдалого дня. Ну, друзі, ми продовжуємо наш ефір «Файного ранку». І зараз до вашої уваги музичний кліп, ну, просто моєї улюбленої групи «Кадна» із композицією «Відчуваю».